пам'ятати, що ми від совєтського йшли до українського. І ця епоха, вона не проста. Вона не проста. А ще до того, як додати і міжнародні, і національні питання, і економіку, яку дехто ще пам'ятає, то я думаю, що ми повинні Леоніду Макаровичу аплодувати. Нема дороги назад відступу. От він в такому стані знаходиться, що ви ж розумієте, капітуляцію підписувати йому, чим це для нього закінчиться, також зрозуміло. Тому, на великий жаль, попереду в нас не зовсім гарні часи. Створення армії і створення державних інституцій. І коли ви питаєте, чи буде пам'ятник для Кравчука, я вважаю, що найкращим пам'ятником для кожного президента є держава.